Між Тернопільщиною та Франківщиною курсуватиме корабель «Юрій». Перший порт відкрили на Дністрі у селі Раковець Івано-Франківської області. Новий порт на Дністрі – свято для трьох областей. Адже корабель «Львівський», порт «Франківський», а Дністровський каньйон, як один з семи чудес України, найцікавіший у нас на Тернопіллі. Велика подія на Івано-Франківщині. Перший порт відкривається. Надіємося, що таких портів буде більше і на Тернопільщині, і на Франківщині. Дністер ми повинні розглядати як спільне надбання. І, скажімо, коли ми говоримо про розвиток туризму на Дністровському каньйоні, ми можемо говорити про створення такої великої туристичної дестинації, яка не мала би обмежитися адміністративними кордонами. Корабель «Юрій», який запускається на Дністрі, він абсолютно цікавий і вигідний обидвом нашим областям. Ми завжди, скажімо так, обидвоє прагнули до хорошого рівня розвитку туризму. І, власне, з франківськими колегами ми і маємо підписану угоду про співпрацю. Село Раковець на Франківщині має насичену історичну спадщину. Збереглася чудова пам'ятка архітектури – Раковецький замок. Та все ж головне його багатство – добрі, веселі і талановиті люди. Це наш аматорський народний колектив «Коралі», який вже побував в Києві на студії звукозапису «Фольк Мюзик». Оксана Пекун, ми представили надзвичайно гарно наше село. У неділю свадьба буде, у неділю свадьба буде, кумир муху сватать буде. Гуляю я, гей, гуляю я. Розважайно відпочинковий майданчик, кафе, загалом відкриття порту – подія для села, праздник. На святі гості з Тернопільщини, Львівщини, Київщини, Луганщини. Найменшому учаснику дійства – один місяць, найстарший – 87 років. Радісний день такий, веселий, хотілося б дуже. Буде ваша онучка мандрувати кораликом? Обов'язково, обов'язково. Ми разом попливемо, так? Запрошуємо вас у гості. Приїжджати кожного літа. У нас дуже гарна, яка природа, ліс, річка. Я з Луганської області. Ну, тут приютили мене добрі люди. Так що так, дуже ми раді, і що відкрили такий красивий каньйон. Ну, буде для людей відпочинок. Невдовзі на берегах Дністра у Заліщицькому районі теж планують відкрити такий порт. І не один. Водне сполучення, мандри Дністром – добра можливість для розвитку нашої туристичної галузі – товариського діалогу між двома областями – Тернопільською і Франківською.